ситуацію на фронті. Російські військові ведуть наступ на Донеччині, намагаються зламати українську оборону. Там десятки атак щоденно. Так президент Зеленський говорив у своєму зверненні у вівторок, перед цим, що росіяни посилюють тиск на Бахмутському і Вугледарському напрямку. Ситуація на Донеччині ускладнилася після того, як росіяни захопили Соледар. Представники Збройних сил України повідомили, що українські військові повністю відійшли від Соледара, як заявив речник Східного угруповання Сергій Череватий. Військові виконали основне завдання – не дали системно прорвати лінію фронту на Донецькому напрямку та увійти в тил. За його словами, лінію фронту в Соледарі вирівняли, ні оточення, ні взяття в полон українських військових не було, тоді як російські військові ще з початку січня почали заявляти, що повністю захопили місто. І з нами на зв'язку експерт Українського інституту майбутнього Іван Ступак. Пане Іване, вітаю вас в ефірі. От що відбувається у Вугледарі? Почнімо із цього. Це тепер найгарячіша точка, вже не Бахмут? Да, добрий вечір, студія, радий бути з вами. Дивіться, дійсно, Вугледар стає такою поступово, неофіційно. У нас поки що немає офіційного підтвердження від нашого військового командування, але ми знаємо там з публікацій, в тому числі з російських, що зараз росіяни там концентрують великі сили, але поки що невідомо, чи це буде основний удар у них, вони вибрали Вугледар, або це буде, знаєте, як відволікаючий удар, поки ми там зосереджені на Вугледарі, вони спробують просунеться на Бахмуті. Проте я бачу, що східний напрямок для них він більш перспективний. Вийти на адмінмежі – це ідея фікс росіян, і вони до цього тиснуть. Ну, а в чому важливість Вугледара для російського наступу? Ну, дивіться, по-перше, ще раз, я бачу це частину, поки що, на даний момент, це відволікання уваги, оскільки зараз дуже багато військових сконцентровано наших на Бахмутському напрямку, це Соледар, це Кліщівка, це Бахмут, тобто все це три населених пункти, це вкладається в концепцію Бахмута, да? А Вугледар – це там від плацдарм розглядається росіянами, і нами він розглядається як плацдарм, але поки що, мені здається, що це більше відволікання уваги, щоб ми сконцентрували свої зусилля. У нас немає зайвих сил, да? Немає зайвої техніки, зайвих людських ресурсів. Поки ми концентруємося там, вони пробують тиснути все ж таки на Бахмутському напрямку. Але, звісно, подивимося ще офіційних зведень від Генштабу та розвідки. Якщо говорити іще про Бахмут, яка ситуація там, на вашу думку? Ой, дуже важко. Залишилися люди, на жаль, в Бахмуті. Вони не мають на меті покидати це місто. Хоча досі ще залишається можливість спокійно, ну, умовно спокійно вивезти їх. Проте вони кажуть, що нам немає куди їхати, це наше місто, ми хочемо залишитися. І військові наші також приймають участь у забезпеченні цивільних, які залишилися водою, їжею, медикаментами, всім необхідним. Якщо є поранені, треба надати їм першу швидку допомогу, але місто тримається. І саме цим обумовлена така наполегливість росіян обійти Бахмут з півночі та з півдня, взяти такі вклещі і оперативно оточення зробити. А ось Американський інститут вивчення війни вважає, що росіяни атакують українські сили в різних місцях по лінії фронту, щоб відволікти увагу, щоб розтягнути українські сили. Тоді, як на думку ось цього американського аналітичного центру, насправді росіяни готуються до великого наступу на Луганщині. Ось яка ваша думка щодо таких прогнозів? Я дійсно з цим погоджуюсь. У росіян справа в тому, що теж ситуація не набагато краща, ніж у нас. Так, у них там більше людей, живої сили, але техніка в них теж на вагу золота. І для них є перспективний напрямок, це саме схід. Для них це зрозуміло. Вони там 8 років знаходилися, вони там зачистили територію від людей з проукраїнською позицією. Це для них більш зрозуміла територія, зручна логістика, ну, порівнянні там з Херсонською областю, з Запорізькою, тому вони вбачають за доцільне наступати саме тут і саме тут виходити на адмінмежі Луганської, Донецької областей, а потім вже повернутися на Херсонську та Запорізький напрямок. І для вас таки дивіться такий цікавий момент. Там, вірніше, той напрямок, на якому буде помічено по вагнерівців або іншу ПВК, там Редут, Русичі, це буде означати, що саме там росіяни концентрують свій наступний наступ. Тобто це така демаскуюча ознака.
Питання до вас. Підготовка українських танкістів для леопардів, челенджерів, абрамсів. Ось скільки часу це може тривати? Ну, дивіться, наші військові за практикою, як це вже було доведено реальним життям, вони програму опановують. Якщо вона була розпланована, наприклад, на 10 тижнів, вони вкладаються втричі менше. Тобто вони дійсно працюють за пришвидшеною програмою. Вони за рахунок вільного часу, десь обідньої перерви, вони працюють, оскільки немає вільного часу. І тепер з приводу там, поки танки приїдуть, да, навчання, вже був такий досвід, коли Хаймарси, ці установки залпового вогню, вони приїхали в Україну і виявилося так, що а наші військові вже знають, як з ним працювати. Тобто навчання відбулося ще раніше, ніж вони приїхали в Україну. Тому я дійсно впевнений, що ось опанування танків «Челленджер», «Леопардів», «Леклерків», воно вже відбувається десь на, там, на учбових базах. І коли вони приїдуть в Україну, наші військові просто сядуть і будуть виконувати бойові завдання. Ну, німецький міністр оборони заявляв, що німецькі леопарди можуть потрапити до України вже навесні. І президент Зеленський казав, що швидкість і обсяг у питанні поставок танків тепер ключове. Чи встигне Захід навчити військових відправити танки? Я про це запитую, тому що ось військові оглядачі кажуть, що це часове вікно, як для українського контрнаступу, так і для можливого російського наступу. Воно насправді невелике. Да, ви все правильно кажете, але дивіться, допомога до нас їде не тільки танки. Танки – це необхідність для прориву певних ділянок фронту. До речі, до нас їдуть там мардери німецькі, їдуть бредлі, тобто важка техніка є. У нас є власна важка техніка, власні танки. Є танки, які були віджаті у росіян, це дійсно є, але нам треба більше. Я думаю, що танки приїдуть набагато швидше, ніж розраховують деякі експерти. Наприклад, за рахунок Польщі, за рахунок країн Балтії, певна частина приїде, і це буде партіями, як конвейер. Польські, балтійські, потім приїдуть німецькі, потім голландські, або іспанські, португальські, і вони всі будуть їхати. Разом з тим, і українська влада вже каже про наступні потреби. Так, далекобійні ракети, літаки, про це казав президент Зеленський в розмові з генеральним секретарем НАТО напередодні. Радник міністра оборони України Юрій Сак сказав, що Україна проситиме надати західні літаки 4-го покоління, винищувачі американські F-16. Шольц, до речі, говорячи про надання танків, сказав, що ніяких винищувачів не буде. А ось західні ЗМІ, видання «Політика» пише, що вже розмови про надання Україні винищувачів почалися. Ось, на вашу думку, за яких умов західні країни можуть надати? За умови, коли у нас будуть великі перемоги на фронтах. На фронтах. Тобто нам танки дали тоді, коли побачили, що ми можемо забирати Харківську область, забирали місто Херсон. Вони зрозуміли, що є перспектива в Україні, є горизонт перемоги. І ось коли будуть танки, буде перемога, і тоді західні країни будуть швидше надавати на і важку техніку ще більш, і ракети, і авіацію. Дякую, пане Іване. Іван Ступак, військовий експерт, був з нами на зв'язку.